Вітаю! Ви дивитесь програму «Після новин». Говоримо про акселераційну програму розвитку громад через соціальне підприємництво. Гостем нашої студії сьогодні є пані Галина Литнянка, керівниця освітніх програм Української соціальної академії. Пані Галино, вітаю! Вітаю! Що ж, перш ніж розпочати більш точний екскурс взагалі, розкажіть, що таке є соціальне підприємництво взагалі? Так, насправді соціальне підприємництво в Україні, воно ще не дуже розвинуте і, зокрема, немає на законодавчому рівні зафіксовано певні умови соціального підприємництва. Але це не означає, що воно його немає в Україні, тому що насправді дуже багато людей, соціальних підприємців в Україні і, зокрема, комерційні підприємці, які хочуть перетворити свій бізнес в соціальне підприємництво, тобто люди цікавляться і люди хочуть розвивати і допомагати суспільству. Отже, давайте перейдемо, що собою являє соціальне підприємництво. Тобто це вид діяльності, який зосереджений не на власному заробітку, а на зосередженні закриття певних соціальних проблем. Воно буває різного виду в Україні. Ми працюємо із різними формами підприємства. Це люди, які повністю, організації, які повністю зосереджені на тому, щоб допомагати вирішувати соціальні проблеми в Україні. Або, наприклад, комерційна організація, яка частину своїх коштів зосереджує на те, щоб внести якийсь свій внесок в соціальні проблеми. По суті, з початком війни ця тема стала більш ніж актуальною по факту, але ви сказали, що цей досвід він за кордоном вже давно працює. Чи саме ваша академія, вона почала працювати з початком війни, чи у вас є досвід попередніх років взагалі? Так, академія вже більше ніж 7 років працює в Україні, реалізовує соціальні проекти по усій Україні. Насправді, проблема соціального підприємства в Україні вже триває давно. Звісно, з початком повномасштабної війни людей, які хочуть допомагати суспільству, збільшилось, і про це свідчать наші практики, які ми застосовуємо зараз, зокрема, освітні програми. Про це я розкажу трошки пізніше. Але потреба в цьому є завжди. І спочатку нашої діяльності ми себе позиціонуємо як координати соціального бізнесу, тобто ми почали впроваджувати у цю ідею розвитку допомоги стартапам, які хочуть розвивати соціальне підприємництво уже досить давно. Тобто, по суті, ви створили таке середовище, де зібрали і діючих, грубо кажучи, бізнесменів з досвідом, і фахівців різного рівня для того, щоб зробити ось цей обмін не тільки, грубо кажучи, теоретичним досвідом, а й практичним в умовах війни зараз. Так, звісно, абсолютно вірно. Як саме відбувається оця от співпраця і залучення людей, які хочуть вплинути, так би мовити, позитивно на суспільство, в нас є такі методики. Найперше – це навчити, а пізніше – допомогти удосконалити свій проект і надати фінансування, а надалі підтримувати постійно комунікацію. Тобто ми проходимо таку дуже довгу лінію співпраці, комунікації і підтримки з нашими випускниками академії. А взагалі, як підприємці не соціальні, грубо кажучи, як вони реагують на те, що ви робите? Чи є якась така взаємодія в менторському плані, не тільки в плані, що там ти молодший брат, я старший, а й розуміння того, що в умовах зараз війни нам дійсно потрібно залучати якісь нові види і погляди на ведення бізнесу, тому що в цілому у нас зростає соціальна напруга і менше робочих місць у нас є, особливо, що стосується внутрішньо переміщених осіб. Як я розумію, ваша програма, вона в першу чергу якраз націлена на людей, які ось напряму постраждали від війни. Так, сьогоднішній проект спрямований саме для того, щоб допомогти працевлаштуванню внутрішньопереміщених осіб. Також дуже багато різних підприємств переїхало зараз, перелокувалися в інші регіони України, і тут їм важко зараз розпочати свою, так би мовити, продовжити свою діяльність на новому місці. І в попередніх у нас програмах були такі учасники,
які переїхали, яким потрібно перемістити своє підприємництво, і, звісно, тут потрібна фінансова допомога. Тому були такі учасники, які стали переможцями наших програм, і зараз вони успішно реалізовують свої проекти на іншій території України. Тому, в принципі, конкуренції я не бачу. Ми зараз всі якось так активно почали працювати в одному напрямку, почали допомагати один одному, і внутрішньопереміщені особи це також долучаються, зокрема і тут в Чернівцях, тому що ми розпочали освітню програму також тут. І я бачила, була присутня на першому дні і бачила, як що є також учасники, які з Харкова, які переїхали і починають творити тут своє підприємництво і охоче навчатися. В такому випадку, що взагалі потрібно, з набором яких якостей, чи що потрібно мати для того, щоб стати ось учасником цього? Найголовніше, потрібно бажання, звісно, вчитися, так? Тому що, дивіться, програма складається із таких провідних модулів. Це не лише про соціальне підприємництво. Ми даємо базу ведення бізнесу таких базових питань, які формуються у модулі. Ми вивчаємо бізнес-модель, учасники вчаться пропрацьовувати свою власну бізнес-модель. Вони вивчають тему маркетинг та комунікації, SMM-менеджмент, також фінанси, інвестиції. В кінці такою родзинкою є. Ми вчимо, як люди мають презентувати свій проект перед інвесторами, тому що в Україні зараз дуже багато є міжнародних організацій, які надають підтримку, фінансування. І тут, звісно, потрібно навчитися, як правильно презентувати цей проект, як правильно представити його перед експертами. Тобто, по суті, це такого свого роду лабораторія, де ти приходиш туди. Головна мотивація, наскільки я зрозумів. Так, звісно. І, по суті, і ментори, і всі люди, які там будуть задіяні, навіть інші учасники, вони можуть навіть без якоїсь певної ідеї протягом навчання щось створити самі. Так, звісно, в пріоритеті у нас є соціальні підприємці, які вже мають існуючий свій бізнес, або вони вже на етапі старту, але ми запрошуємо усіх охочих, це можуть бути ідейники, які, тому що практика показує, що люди приходять з ідеєю, вони вчаться, а пізніше на другий раз вони вже приходять і вони вже стартанули, їм просто потрібен нові практики і навики. А як взагалі ось міняється ця тенденція в плані того потреб суспільства от на цих практикумах, як ви бачите? Наприклад, якщо до війни в нас було питання ковіду, так само як перекваліфікація певна, то з початком війни що може бути? Тобто, крім, наприклад, військова тематика, чи якісь задіяні, можливо, IT-технології, щось таке сучасне? Насправді, тема учасників, тобто тема підприємств, з якими приходять до нас учасники, є різноманітною. Це від виробництва хлібобулочних виробів, так, і до пошиття подушок. Тут важливо, який соціальний вплив ви робите на суспільство, чим ви допомагаєте, які проблеми і болі ви закриваєте. Тому ми звертаємо увагу на це, коли ми відбираємо проекти на фінансування. В пріоритеті є, звісно, тема соціальна. І насправді дуже багато є проєктів, які зараз, ви знаєте, приходять навіть люди, які вважають, що не на часі якісь певні потреби, зокрема, відкриття онлайн-бібліотек, просунення українських книг і авторів на ринку не лише українському, але буквально всі зараз види діяльності є актуальними. Звісно, ми можемо більше пріоритет ставити на тему війни, на військових, так, на забезпечення матеріальних потреб для ВПО, але тут ми не розмежовуємо. Тобто завжди в суспільстві існують соціальні потреби, які потрібно закривати. Якщо говорити про категорії тих людей, на яких ви орієнтуєтесь, це внутрішньопереміщені особи, по суті, крім наукової програми, крім того, що це є освітницька програма, ви ж свого роду робите якусь певну терапію, тому що ви допомагаєте їм соціалізуватися.
Так, насправді дуже круто було бачити, коли люди хочуть спільноти. У нас програми зараз стартують в регіонах. Це є офлайн-зустрічі, офлайн-програми освітні, але також ми паралельно створюємо онлайн. Ми вже четвертий рік живемо в такому часі, коли людям набагато зручніше сісти за екран комп'ютера і повчитися. Тому у нас якби альтернативний варіант, і, звісно, він дозволяє побільше залучити аудиторії. Таку схожу практику ми робили в травні цього року. Звісно, трішки хвилювалися на початку, тому що думали, що, можливо, зараз не актуально, бо люди зайняті зовсім іншим, але результат дав, був успішний результат, і учасники, в нас зареєструвалися 455 учасників, справді були круті ідеї, ми відібрали активних 42 учасника на програму онлайн, і вони були з усіх куточків України, і успішно пройшли програму, усі 4 модулі. Було дуже багато охочих захистити свої проекти, і тому це нам дало поштовх і дало надію, що ми рухаємось правильно і організовуємо таку схожу програму зараз. Ось ви сказали стосовно захисту своїх проєктів. Що взагалі дає ось цей захист, крім того, що людина отримує певні знання і можливість працювати з менторами, які не новачки в цьому? Що дає ось цей захист в цілому? Ну, найперше, що люди мають показати у своєму захисті? Вони розказують про свій проєкт, про своє підприємництво, враховуючи усі головні деталі, які необхідні. Плюс вони можуть вкластися за 10 хвилин, розказати, чітко донести свою ідею, свій бізнес-план запрезентувати, свої фінансові прорахунки. Це дуже крута практика зараз, як я вже зазначала, тому що це актуально, і такі навички вони можуть використовувати не лише в рамках Української соціальної академії, вони можуть виходити далі і шукати нові можливості. Плюс це круто, тому що ти вчишся бути спікером, ти вчишся виступати, ти вмієш коротко і ясно донести суть свого проєкту. І ну, це така класна база, яка допоможе людям реалізовуватись далі. Тобто ви вчите, як структурувати правильно від так. ідеї до майже, грубо кажучи, готового кейсу плану. Це, як кажуть, що багатому потрібна ідея, бідному потрібен мільйон. Але все-таки, що мене цікавить, тобто я можу дійсно прийти, грубо кажучи, лише з якоюсь певною ідеєю, вмотивованим, і там мене навчають і фінансовій грамотності, і звітності, тому що я завжди, грубо кажучи, на підприємство дивився як? О, ні, це податки, це ФОПи, це групи, як з цим розбиратись, це все так важко, тобто повністю все. Так, звісно. Всі провідні такі теми, які включають, щоб бути обізнаним у веденні бізнесу, ми навчаємо і, зрештою, працюємо разом із партнерами в регіонах, щоб також наші концепції програми були всюди однакові, щоб були висвітлені основні теми. Тобто люди виходять практично із таким базовим пакетом знань, як правильно вести підприємництво. Як взагалі ось проходить це навчання? От, наприклад, у нас в Чернівцях, я знаю, що воно проходить на базі медіахабу Буковина. Так. Так, як взагалі проходить? Скільки повинно бути занять, лекцій, який термін? В середньому ми ділимо нашу програму на модулі. Це такі певні освітні сесії. Вони йдуть із перервами, щоб в учасників була можливість такої рефлексії. Обов'язковим ще завданням для організаторів є організація практичних курсів. Тобто люди не лише отримують теорію, вони це застосовують на практиці і виходять з якимось певним своїм напрацьованим продуктом. Наприклад, якщо це маркетинг, то вони випрацьовують якісь певні такі шаблони, як презентувати свій продукт правильно. По SMM-менеджменту вони будуть вчитися створювати свої сторінки і напрацьовувати свій контент-план. По фінансах створювати свої прорахунки, кешфло і робити SWOT-аналізи. Також будуть формувати свою бізнес-модель, яка включає всі ці етапи. Тобто, як саме відбувається, давайте трошки деталізую. Отже, ми ділимо на модулі,
і кожна модуль має свою провідну тему. Вони включають теорію і практику. Такі модулі ми робимо із перервами, і в кінці, взагалом, коли вже оці модулі завершуються, у нас йде оцей захист проєктів. Тобто учасники, це не всі учасники завжди готові презентувати. Як я вже казала, оце навчання, воно має подвійну таку місію. Хтось приходить і здобуває знання, іде і переосмислюється, і думає, як правильно втілити це в життя, а хтось уже приходить з готовим своїм проєктом і пропрацьовує його на навчанні і створює свою презентацію. Надає йому форму якраз. Так, і рухається якби далі. Тобто надалі у нас іде менторська підтримка, це вже в рамках Української соціальної академії, тобто ми збираємо з регіонів учасників і запрошуємо їх подалі працювати з нами. І також згодом уже відбувається такий загальний форум, де учасники захищають свої проекти і кращі проекти отримують фінансування. Чи бувало таке, що на ось таких освітніх площадках об'єднувалися якісь ідеї, якісь більш потужні, якісь от фактичні приклади, які вам, можливо, сподобались? Нам цікаво. Ви знаєте, минулого півріччя, в травні, коли ми організовували ось онлайн, тому що я була координатором онлайн-програми акселератора, я помітила дуже круту штуку. Тобто ми збираємо учасників у телеграм-канал, і вони починають комунікувати там. І вже закінчилась програма в червні, телеграм-канал триває досі, і вони далі спілкуються. Тобто вони обмінюються інформацією, вони створюють колаборації один з одним. Вже є ком'юніті. Вони співпрацюють. Певно, тобто вони, наприклад, була пекарня, і вона питає, бо в нас інший учасник вирощує зерно, вирощує злакові, і вони співпрацювались, вони обмінялись контактами, і я бачу, що вони далі працюють. Ну, це круто, тому що такі речі людей зближують, і інколи люди шукають партнерів, правильно? А тут вони можуть знайти на одній програмі, знайти один одного. І більше того, знайти своє певне місце. Комусь потрібен водій, комусь потрібен там прачка, так, звісно, швачка, це все. І коли ти бачиш, що є якийсь проєкт, який по духу тобі підходить, і ти знаєш, що ти можеш зробити якийсь свій певний внесок, то це в цілому дуже круто. Саме в Чернівцях, тобто, по суті, нас цікавить ось цей розвиток громад на місцях. Угу. Тобто, люди, які залишаються тут, вони залучаються підтримкою місцевих менторів, підприємців. Тобто, крім цієї теорії, ми ще отримуємо фактичну практику, як це працює тут, і створюємо ще більш потужне середовище для розвитку в цілому підприємництва малого і середнього, наскільки я розумію. Хто в Чернівцях у нас взагалі представлений, можливо, в вигляді цікавих там лекторів чи менторів? Давайте я почну з того, чому саме ідея прийшла організовувати партнерські програми. Так. Отже, що нам показує практика? Що саме партнери на місцях мають більшу дотичність до аудиторії. Тобто їм краще відчути, хто готовий прийти на навчання, які тут на місцях є проблеми, які соціальні болі, так? І як не найкраще висвітлить цю проблему, як не місцеві жителі. І тому ми почали шукати партнерів, запустивши цей проект, і знайшли таких партнерів тут, в місті Чернівці, освітній хаб Буковина інноваційна. Вони запропонували нам своїх спікерів, своїх лекторів, так? Як тут відбувається наша співпраця? Тобто ми створюємо разом концепцію програми і повністю доручаємо це от організацію, їхнє бачення того, як саме буде проходити, як правильно створити оцей цю атмосферу під час навчання, ми доручаємо нашим партнерам. І сьогодні була вже на першому модулі, на початку навчання, бачу, що є аудиторія, є зацікавлені люди, люди, які прийшли з ідеями, люди, які просто натхненні, що вони готові навчатися. Є крута база лекторів. В принципі, ну, я сподіваюся, що і також буде на завершенні, це буде такий успішна програма. Тобто найголовніше, що по суті в нас тут працюють лектори не гостьові, а люди, які безпосередньо розуміють, так, як тут працює бізнес, які тут є підводні камені. Угу. І зараз, грубо кажучи, учасників цієї програми є можливість постійного цього зв'язку з ними,
Тобто постійне менторство з їх боку, і це також облегшує і сам процес навчання. Так, так, звісно. Також між лекціями ми робимо завжди перерви, такі кава-брейки, і це також є певний різновид комунікації між людьми, коли люди встають, рухаються і спілкуються один з одним, можуть задавати питання як до лектора, так і між учасниками, ділитися враженнями. Тому це таке от справжнє творення спільноти. Мене ще цікавить, от навіть сьогодні ви були на першому занятті, по аудиторії, от, як ви бачите, кого було більше, жінок, чоловіків, чи немає взагалі таких якихось? Сьогодні помітила більше жінок, але, в принципі, статистика показує, що це не є залежність, кого більше переважає, тому що зазвичай в одному регіоні може бути більше учасників серед чоловіків, іншому жінок. Але скажу, що жінки зараз також активно проводять підприємницьку діяльність і дуже круті ідеї у них приходять. Приміром, поділюся нашими випускниками минулої програми. У нас стали переможцями Юлія із міста Рівного, яка відкрила математичний простір для діток. І от соціальна спрямованість її полягає в тому, що вона кожного місяця забезпечує безкоштовним навчанням дітей, які не мають спроможності проплатити навчання внутрішньопереміщеним особам. Також такий крутий проект у нас переміг громадська організація «Золоті роки» із міста Львова. Це люди, яким 50+, як вони називаються, золотолітками. Вони виготовляють подушки, займаються шиттям подушок і тим самим залучають людей, які зараз вже і пенсійного віку, які не мають можливості працевлаштуватися. Вони тим самим забезпечують їм простір, робочий простір і також після навчання підтягнули свої навики та практики і за підтримки академії відкрили простір, такий швейний курс для тих, хто хоче долучатися до них. Тобто, по суті, тут стереотипи вже не працюють. Абсолютно. Тут є і жінки, і будь-який вік, і найголовніше про те, що це якраз от стирає от ці якісь умовні непотрібні кордони і освіжає в цілому. Тому що навіть з цього прикладу, як ви кажете, людина, можливо, ще рік тому назад і ніколи не могла би подумати, що сьогодні вона може пройти курс і створити своє якесь підприємництво. І це буде мати не тільки соціальний вплив, як ми це вже зазначали раніше, а й в цілому буде допомагати розвиватися самореалізація так само. Так, так, абсолютно. Робочі місця, це все. Цікаво. А стосовно вашої академії, взагалі, як ви плануєте далі вести свою діяльність? Тобто ви будете і надалі проводити це по різним регіонам, громадам, створення таких ось площадок, так? Так, кожен раз наш проект є такий тривалий, ми ділимо його на семестри. І кожного семестру ми залучаємо, тобто в нас є провідні етапи. Освітня програма, яку ми організовуємо самостійно у форматі онлайн, як я зазначала, і з партнерами. Після цього ми відбираємо кращих учасників і запрошуємо їх на менторську підтримку. Ментори пропрацьовують індивідуально, тут вже йде такий певний коучинг, вони пропрацьовують із учасниками такі проблемні точки їхнього підприємства і саме тут, на тому етапі, готують таку, так би мовити, ідеальну презентацію, з якою вони виступлять перед експертами і зможуть поборотися за фінансування. І от якраз останній оцей етап – це йде процес захисту проєктів. Учасники захищаються, отримують зворотню відповідь і можуть отримати фінансування. Тобто кращі проекти кожного півроку обираються. Пізніше йде процедура грантовидачі. Процедура ця не означає, що ми завершуємо спілкування і взагалі зв'язок із нашими випускниками. Ми продовжуємо далі з ними комунікацію. Ми створюємо також спільноту. Знову ж таки, спільні канали, де вони можуть співпрацювати, ділитися своїми успіхами. Допомагаємо, наприклад, в будь-який спосіб, тобто це не означає лише фінансування, це може бути, наприклад, підтримка вийти на зовнішні зв'язки, так, або підтримка з партнерами, з якими вони можуть організуватися і продовжувати підприємництво. Тобто це є різні види подальшої співпраці і так відбувається постійно, ми збільшуємо, розширюємо нашу спільноту і з кожним разом показує статистика, що люди є, люди приходять нові, і отак воно працює.
Як ви вважаєте, взагалі, яким буде вплив саме ось таких соціальних підприємств в довгостроковій перспективі у нас? Тому що ви зазначили, що за кордоном це вже давно відома практика. Mm-hmm. Ось, а ми зараз скоріше заручники можливої ситуації. Тим не менш, бачу, що це нам йде на користь, якщо так можна сказати. Який буде вплив ось? Ну, стосовно введення закону про соціальне підприємництво, проект подано, але наскільки він буде успішний, я тут мені важко відповісти. Але просто тут, звісно, коло розширюється, тому що немає якихось законів, які обмежують ведення соціального бізнесу. В тому, що він позитивний, тут немає жодних сумнівів, тому що чому він може бути не позитивний, якщо він закриває якісь певні соціальні проблеми в суспільстві. Тобто він все одно є корисним для суспільства. Тому я сподіваюся, що він буде розвиватись більш масштабно, хоча зараз з початком повномасштабної війни, і це дуже помітний зріст саме бажаючих просто почати оту соціальну діяльність. Тобто, по суті, відслідковуючи ось цю динаміку запиту на створення подібних підприємств, ви бачите, що люди все більше і більше починають все-таки оговтуватись потрохи. Я кажу про внутрішньо переміщених осіб, в першу чергу. Так. І вони хочуть, як то кажуть, дійсно брати свою долю в свої руки і створювати підприємство, тобто якось об'єднуватись і робити прогрес в цьому плані. Так, звісно, безперечно. І також, тобто ця практика ведення соціального бізнесу, вона вже, це відколи я прийшла в академію, я познайомилася з тим, що вона вже давно існує, просто люди бояться самого слова. Соціальний, так, вони бояться, тому що за тим тягнеться велика бюрократія, яку потрібно виконувати. Але коли більше вникнути в цю суть, то тоді, тут більше ми говоримо про цінності, так? Коли ти ведеш у цю діяльність, яке ти внутрішнє оце задоволення від того отримуєш, і що для тебе є ціннісним. І люди хочуть творити, люди розвивають соціальне підприємництво, і це тішить. І створювати навколо себе нове середовище. Так, однозначно. Отже, давайте підсумуємо. Зараз у нас є можливість дійсно пройти акселераційні програми, тобто пришвидшені курси створення соціальних підприємств так. Повністю від А до Я, від ідеї. Тобто можна прийти просто з ідеєю, і там, завдяки нашим менторам, завдяки постійній підтримці, можна від ідеї дійти до дійсно крутого плану, де навіть після здачі ти вже назавжди, власне кажучи, залишаєшся в цьому ком'юніті створеному і можеш дійсно нести цей позитивний вплив на суспільство. Так, абсолютно вірно. Тобто все, ми більше не чекаємо ніяких подачок, це насправді соціальне значення тут важко переоцінити, тому що люди втомились, і навіть те, що ви кажете, що сьогодні були присутні у нас жінки, так ми ж звикли стереотипно, там жінка, місце на кухні, жах. Ні, ми беремо якби свою долю в свої руки, ми працюємо, тим більше, коли в нас є така дуже, дуже крутий простір і дуже крута можливість. Так, абсолютно вірно. Люди хочуть ділитися ідеями, хочуть бути фізично присутні і хочуть творити спільноту. Отже, гостем сьогоднішньої передачі у нас була Галина Ватнянка, керівниця освітніх програм Української соціальної академії. Дякую вам за сьогоднішню таку важливу інформативну бесіду. Так, дякую вам. А вам всього найкращого. Побачимось.